У відділенні комерційного банку, який і ззовні, і зсередині демонструє фінансове благополуччя, нині неспокійно. Три десятки людей атакують керівника установи у його кабінеті. Члени громадської організації «Кредитний майдан», яка об'єднала більше сотні постраждалих внаслідок валютної нестабільності в державі, відстоюють права двох таких родин. Одна з них – сім'я Мазурів – 8 років тому отримала в кредит 49 тисяч доларів США. Через кількаразове подорожчання американської валюти розрахуватися неспроможні. Банк при цьому ні на які поступки не йде. Зараз вони нас подали на суд, що ми їм винні, вже вони насчитали разом з штрафом, з пеньою 56 тисяч доларів, а то, що ми їм виплатили 35, вони взагалі не враховують, говорячи це про те, що це йдуть проценти. Обурені позичальники Альфа-банку та інших фінустанов розповідають, кредитори їм погрожують виселенням. Банк зробив такі умови, що будуть ще праправнуки віддавати. Но обурює більш те, що російський банк ще погрожує нашим людям тим, що вони повиганяють всіх на вулиці, і ми будемо жити на зйомних квартирах, на вулицях і так далі. Колекторські контори якби забирають, приходять до людей, вимагають гроші, зрештою забирають квартири. Тобто люди дійсно сплатили весь борг. Мається на увазі також з процентами, тобто їх от хочуть з маленькою дитиною виселити з квартири. Крики, суперечки, претензії і вимоги очільник банківського відділення тільки розводить руками. Щоправда, обіцяє діяти в рамках чинного законодавства та ще раз вивчити фінансові документи двох хмельницьких родин, які опинилися у критичній ситуації. Дана ситуація неодноразово розглядалась і Національним банком України. Я думаю, що вирішення буде, тому що, повірте мені, що я дійсно, ця ситуація для мене також неприємна. Чому? Тому що в мене є близькі люди, які також постраждали, але в інших банках. Водночас протестувальники наполягають, Альфа-банк має бути закритий, адже він російський, тож працює не сусіда-агресора. Закрити на території України російські банки, тому що кожна гривня з цього банку – це пуля в лоб нашим хлопцям, нашим чоловікам, нашим батькам. Це в першу чергу. У нас є новий обраний міський голова, який стверджує, що на території міста Хмельницького російським продуктам ні. На прилавках не буде російських продуктів, так? То Альфа-банк, він являється російським продуктом. Тобто, якщо це стосується продуктів харчування, якщо це стосується заправки «Лукойл», яка була на виїзді з міста Хмельницького, і її вже немає, то так само і банки. А ще активісти переконані, валютні кредити банк видавав незаконно. Фінансисти ж заперечують це. Конституція забороняє, рішення банка теж було заборонено видавати валюту. Валюта в нас ж не повинна ходити, в нас повинні гривні. На сьогоднішній день нашим банком валютні кредити не видаються. Вони видавались тоді, 7-8 рік, тоді, коли це було дозволено чинним законом. Якщо дані люди не змогли отримати таке рішення, що кредит був виданий незаконно, це означає, що кредит виданий законно. Як розв'язуватиме Альфа-банк проблемні питання зі своїми клієнтами, поки невідомо. Дотепер ця фінустанова робила це у судах. До слова, Альфа-банк входить до приватної холдингової компанії, яка має інвестиції, у тому числі і в Росії. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.